Бо наші ковдру за 5 секунд, дивуючи усіх рухами кунг-фу. Вона спритніша за ріпджіл, бо має бойовий вишкіл. Зустрічайте Амуте! Навряд чи ви таке бачили, у кунг-фу стилі шиті клаптики. Вони ніжніші, ніж літній бриз, витримують Джека і його бліх. Зустрічайте Амуте! Популярність і бездоганність роблять з неї кунг-фу ідеальність. Голки в руці шивають клаптики, а на те зірка гімнастики. Зустрічайте Амуте!